Завтра я знову прийду сюди, де знову почую цей безладний гомін. Гомін, в якому я навчився чути такт биття їхніх сердець. Та їхні очі, незважаючи на синці, вперто дивляться в завтра. І знаєте, як там у пісні? А що для завтра зробив я? Просто сьогодні бути тут. Ти потрібен майбутньому.